працює тренажер. Так? Добре. Ну, вже не так, як раніше, бо йому 56 років. Це 56 років йому, так? Там механізм зносився, але такий тренажер, він вважається спортивний для масажу спини. Досить ефективний, їх випускають багато хвилин. Угу. Секунду, зачекай, зачекай хвилинку. Дуже вам дякую, що дозволили подивитися. Тут час від часу буває на подвір'ї багато машин спеціальних для того, щоб люди посиділи, по-моєму, занесли пригоду. Ну, це певні дні, коли ми проводимо якісь акції представляємо. Наша частина подвір'я на ремонті. Зорі в небі ти, стежка